В Одесі силовики затримали двох чоловіків, які здійснили розбійний напад на 33-річну жінку. Двоє містян 27 та 39 років вирішили збагатитися за рахунок жительки Арцизу, яка винаймає житло в Одесі. Злочинці не вигадали нічого кращого, ніж пред'явити жінці неіснуючий борг. Коли вона відмовилася платити, правопорушники вдалися до погроз розправою над членами родини потерпілої. Але й це не дало бажаного ефекту, тож чоловіки прийшли до жінки додому, почали душити та шукати цінності. Злочинці були затримані, як то кажуть, на гарячому. Правопорушників на гарячому затримали співробітники управління Служби безпеки України в Одеській області, а слідчі відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 вилучили з місця події речові докази розбійного нападу і помістили правопорушників до ізолятору тимчасового тримання. Фігурантам вже повідомили про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Розбій, вчинений в умовах воєнного стану, карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.